Для більшості споживачів ціни зростуть на 20%. При використанні енергії до 100 кВт на годину українці будуть платити не 57 копійок, а вже 71 копійку за кВт. Якщо об'єм використання перевищує 100 кВт на годину, ціна електроенергії складе 1 гривню 29 копійок. Тих, хто споживає до 100 кВт на годину, дуже мало. Більшість входить у другу категорію, які споживають 100-600 кВт. Тож це підвищення суттєво вдарить по нашому і так напівпорожньому гаманцю. Неприємний сюрприз чекає і сільських споживачів. Зараз для них встановлений ліміт 150 кВт на годину, за який вони у вересні платитимуть 71 копійку. А вже з березня вони, як і міські споживачі, поділятимуться лише на дві категорії. Тих, хто використовує до 100 кВт на годину, і тих, хто споживає понад 100 кВт. Якщо у квартирах чи будинках, окрім холодильника, телевізора, пральної машини та електричної лампочки на кухні, використовують ще електричні чайники, мікрохвильовки, є підлога з підігрівом, а взимку використовують електроприлади для обігріву приміщення, підігріву води тощо, то це підвищення суттєво вдарить по сімейному бюджету. Щоправда, є можливість користуватися електроенергією, як і раніше, до подорожчання і платити лише 50% її вартості. Але для цього слід поміняти звичайний лічильник на багатозонний і дещо змінити свій розпорядок дня. А саме, пральні, посудомийні машини, електроприлади для обігріву квартири тощо вмикати вночі з 23:00 до 7:00 ранку. Саме у цей час за використану електроенергію буде платити лише 50% її вартості. Щоправда, є одне але. Багатозонний лічильник слід встановлювати власним коштом. Вартість однофазного багатозонного лічильника – 1050 гривень, трифазного – 2200 гривень. Чи вигідно переходити всім на багатозонні лічильники? Фахівці радять спершу проаналізувати, скільки електроенергії ваша родина використовує вночі. І чи зможете ви перелаштуватися та вмикати електроприлади саме в нічний час? Якщо споживач вночі використовує всього 20-25 кВт на годину на місяць, то ефективності від встановлення зонних лічильників не буде. У разі споживання вночі понад 100 кВт на місяць зонний лічильник окупиться приблизно за рік. Ціна електроенергії в різні години доби теж коливається по-різному. Наприклад, з 7 ранку до 23:00 буде діяти чинний тариф, якщо у вас двозонний лічильник. А з 23:00 до 7 ранку тариф менший від чинного на 50%. Якщо ж у вас тризонний лічильник, то з 23:00 до 7 ранку тариф буде на 60% менший від звичайного. А от з 7 ранку до 11:00 ви будете платити за повним тарифом. А з 20:00 до 22:00 тариф на 50% більший від чинного. Це вже четверте підвищення тарифів, але ще не останнє. П'яте, яке мало було бути останнім, заплановане на березень 2017 року. Деякі експерти вже попереджають про можливість нової кризи неплатежів взимку цього року. Проте в уряді вважають, що система надання комунальних субсидій може захистити тих, чиї доходи не встигають за підвищенням тарифів. Цього року на субсидії у бюджеті виділено 42 мільярди гривень.